Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Маємо ефір наживо саме у цій ранішній порі, але обов'язково ви його подивитеся на нашому ютуб-каналі. Ну і зрештою будемо говорити уже понад 100 днів роботи парламенту в період воєнного стану. Фактично 100 днів це був червень, а маємо вже значно більше. Парламент не припиняє свої роботи. Ну і сьогодні маємо нагоду фактично вперше за цей період війни розпитати про усе й не тільки, що відбувається нині під куполом у В'ячеслава Рубльова. Він депутат Верховної Ради не одного скликань. Мої вітання вам, пане В'ячеславе. Вітаю. Вітаю вас наживо у нашій студії. Знаю, що ви повернулися буквально з днями із парламенту. Дуже було багато цікавих прийнятих змін, але я ось все ж таки до вашого комітету з питань децентралізації повернуся. Ось Україна в цей період, усі ми знаємо, фактично завершила реформу децентралізації вже як 2 роки. Ми маємо її у сталому режимі, але Україна втратила за цей період війни понад 130 територіальних громад. Це стосується окупованих територій. Ось як на це дивиться комітет? І як в цілому, ви знаєте, буду говорити про відновлення, чи про це щось говорять? Перш за все, я хочу сказати, що комітет був досить активний якраз перед воєнний період. Ми фактично за той рік об'їхали майже половину областей нашої країни, були в тому числі в Херсонській області, яка сьогодні, на жаль, в більшій частині окупована. Відверто скажу, що в нас лишається питання після деокупації, що робити з громадами, тому що є, напевно, найбільше нагальне питання. Люди переїздили з окупованих територій, вони зараз залишаються десь на Західній Україні, хтось в столиці лишається. І питання того, що буде змінюватись і демографічна ситуація. Тому, я думаю, після війни буде тривати дуже велика робота якраз щодо того, як громади повинні існувати, чи вони повинні існувати в тих межах, яких вони були до війни, чи будуть нові межі громад. Тобто, фактично, навіть те, що ми говоримо, білі плями, як раніше, десь там доєднували, об'єднували, вони можуть з'явитися. Білих плям не було, тому що ми завершили адмінтериторіальну реформу, але на сьогоднішній момент з'являється проблематика в тому, що і бізнес переїжджає з громад. Тобто, це перспективність громад, зовсім змінюється ландшафт, і, напевно, там хтось ще місяць-два назад думав, що там можна лишатися в Харкові. Сьогодні вони вже ставлять перед собою питання, що треба переводити виробництво, напевно, на Західну Україну. Ми спілкуємось, тому що це питання релокованого бізнесу. Ви знаєте, що один з бізнесів з Краматорська сьогодні в Турійському районі є по пошиттю футболок, якщо не помиляюсь. І футболок, і сорочок. Тому відверто скажу, що, напевно, ця війна змінить і саму ситуацію з ОТГ. Тому нам треба буде знову-таки працювати над тим, яке ОТГ буде спроможне, яке ОТГ буде демографічно насичене. І знову ж таки на Західній Україні ми будемо дивитися на те, як змінюється демографічна карта, тому що, напевно, ми ж сьогодні розуміємо, що в нас понад 60 тисяч є переселенців в області. Це тих, що офіційно більш-менш зареєстровані. Я думаю, їх набагато більше. І тому треба дивитися, яка демографічна ситуація буде і в наших ОТГ. Але ви знаєте, от ви сказали, що до війни об'їздили чи не всю територію України. Все ж таки, коли ми порівнювали довоєнний схід, так, і ось Західну Україну, там були перспективніші громади, тому що нині, відверто скажу, вони були понаповнені бюджети набагато сильніші за громади Західної України. За рахунок тих підприємств, правильно? Дивіться, там завжди це схід, це був промисловий. І ми сьогодні, коли говоримо про Харківську область, там досить багато підприємств, які були і масштабні, не яких працювали тисячі людей, в нас, навпаки, це був малий бізнес. І сьогодні цей великий бізнес думає, як переїжджати. Ми ж прекрасно розуміємо, що є компанії Nestle, там, наприклад, Барні, ті самі медведики, ви пам'ятаєте, ми завжди для своїх діток купували. Сьогодні ці підприємства, які є, скажімо так, частково десь розбомблені ракетами, вони сьогодні думають, як їм далі існувати, чи вони зможуть відновити виробництво. І ми розуміємо, що кордон з агресором там досить близький, 30-40 кілометрів – це фактично дальність і градів, і інших ракетоносіїв, які фактично можуть перебувати біля українського кордону і, знову ж таки, обстрілювати українську територію. Тому сьогодні бізнес значно задумується над тим, як йому зберегтися, як перевести своїх людей, на які це площі перевести людей і в які громади Західної України.
Дивіться, але загалом я так впевнена, що десь ведеться реєстр ось цих втрачених громад під знаком питання, ну, окупованих, правильно? Чи в комітеті, чи, можливо, асоціація міст ведеться? Ми досить тісно працюємо з асоціацією міст України, і виконавчий директор Слобожан, ми буквально зустрічалися з ним в вівторок, якраз коли ми мали вже виїзд якби до Луцька робити. Ми обговорювали це питання. Питання в тому, що багато голів громад, вони переїхали на територію підконтрольну Україні, а, на жаль, громади залишились в окупації. І ми думаємо, можливо, є такі ідеї, що зробити наше, знову ж таки, виїзне засідання, але якраз виїзне засідання буде, скажімо так, в приграничних до окупованих територій громад, і там зібрати наших голів, які залишилися вірні Україні, вірні своєму народові, для того, щоб з ними провести і про перспективи, і про можливості після деокупації даних територій, як ми будемо розвивати громади. А ось дивіться, на от вашій сторінці у Фейсбуці, зокрема, на одному з засідань комітету говорили про якусь таку, знаєте, стратегію розвитку на наступні 53-23. На наступні 18 місяців. Так. Що це таке, от фактично, для всіх громад України в цілому? Перш за все, в нас стратегії завжди були розвитку на рівні областей. Але область не відображає того повного спектру громад і вже укрупнених районів, які на сьогоднішній момент є. Тому ми разом з Іваном Михайловичем Лукерію, це заступник міністра, продумали такий законопроект, який дасть можливість підтягувати кошти до більш ініціативних громад, до тих громад, які розвиваються, до тих громад, які фактично малюють плани там на п'ятирічки і так далі. Але цей законопроект був до війни, ми після війни його модернізували, він сьогодні пройшов парламент в першому читанні. І відверто скажу, що ми його модернізовували якраз під окуповані території, під території, які після деокупації, території, на яких ведуться військові дії, тому що ми сьогодні прекрасно розуміємо, що там окупована територія і та територія, яка пригранична, там завжди йдуть бойові дії. І принаймні те, що я бачив на власні очі, там є досить багато моментів, як в такій ситуації розвивати громаду. Дивіться, я ось все ж таки повернуся, ви сказали про розвиток, який стосується регіонів. Нещодавно ми в цій студії говорили з Іриною Констанкевич, народною депутаткою, яка приїхала з Лугану. Там говорили про відбудову України на найближчі 10 років. 750 мільярдів євро вартує це все. Будівництво майбутнє, не знаю, як це сказати, світове будівництво, воно вже виросло за межі великого будівництва, яке було в Україні. Як ви думаєте, ці гроші підуть на відбудову цих громад, які втрачені? Ось цей перелік, який ось нині... Дивіться, перш за все, ми повинні розуміти, що буде відбудовувати стільки територія та, яка буде підконтрольна нашій державі. Ті території, які, не дай Бог, залишаться підконтрольні Російській Федерації або цим псевдореспублікам, в них ніхто точно нічого не буде вкладати, і з ними ніхто не буде займатися. І ми будемо бачити те, що відбувається. Вони будуть наближати свій розвиток до Російської Федерації. А ми ж прекрасно бачимо, чуємо розмови російських солдат по телефону. Вибачте, вони не знають, що це таке унітази, вони не знають, що це таке мікрохвильовки, вони не розуміють, як телевізор може працювати без відіка, да, з їхніх слів. Тобто, я думаю, що їхній розвиток буде деградувати, і якраз вони будуть наближатися до окупованої території, до розвитку в цілому Росії, як воно там відбувається. Ми розуміємо, що там немає європейського розуміння, це орда. Орда, яка сьогодні прийшла, і вона дивується від тої цивілізації, яка є в Україні. Гаразд, я повертаюся до ваших слів. Ви сказали, що коли на власні очі дивишся, що там відбувається, чи була нагода за от весь цей період? Бо я вас теж намагалася вкотре впіймати на наш ефір, але ви завжди десь були або на виїзді в парламенті, або десь на передову, або ближче до лінії фронту. Які були маршрути і чи вдавалося довести щось військовим на передову? Дивіться, дуже багато в різних речей, яких ми передавали і завозили і особисто. Передова в нас змінювалася, тому деяка передова, напевно, на першому етапі ми були якраз на кордоні з Житомирською і Рівненською області, коли і тривали обстріли, коли наша територіальна оборона, якраз один з підрозділів, приймали участь в тому стримуванні ворога, які там були.
І відверто скажу, що були ми і біля Харкова, помічники були і в Миколаївській, і в Донецькій області. Тому так загалом не можна сказати, що зроблено, тому що дуже багато різних речей і для дуже багатьох різних підрозділів, наприклад, те, що робиться для ГУРу чи ССО, я думаю, що ми можемо будемо про це, можливо, говорити після війни, про те, що ми робили для ТРО. Я пам'ятаю, тому що це фактично я з Києва вибрався 24-го, 25 лютого на свій день народження. В 9-й годині ранку я прийшов, тоді ще районна державна адміністрація, потім військово-цивільна, сьогодні військові адміністрації. І ми почали працювати для нашого ТРО. Фактично це районне ТРО, яке ми забезпечували все, починаючи від наметів, починаючи від спальників, форми, якої так і в Збройні Сили їм не передали. Але фактично це все ми знаходили і відповідно забезпечували наш підрозділ і машини, і автобуси. Ви знаєте, на сьогоднішній момент для того, щоб згадати, що робилося, напевно, треба буде листати телефон і дивитися. Або Фейсбук. Але я знаю, що чимало машин, зрештою, для перевезення боєкомплектів, це стосується таких більших мікроавтобусів, якихось таких, які, знаєте, фактично повнопривідних таких автомобілів було передано на... Дивіться, я вам скажу, що треба порахувати, скільки автомобілів в цілому було передано, але найбільша партія, яка передавалася за один раз, це було 10 автомобілів. Просто це, до речі, ініціатива була депутатів Волинської обласної ради, яку я якби очолив. Ми спільно зібрали з колегами кошти на ці автомобілі і передали, там більшість автомобілів пішло на 14-ку, мені здається, що 9 автомобілів, а один ми передавали на один з підрозділів. Ви пам'ятаєте, в нас був Михайло Ухман, той, що знімав фільм «Шлях поколінь». Так. І от він звернувся до мене з проханням, у них якраз в тому підрозділі, де він опікується, якраз був знищений автомобіль. І ми один автомобіль передавали йому, тому що в нас з ним і дружні стосунки, я один з тих, хто допомагав створенню цього фільму. І ви ж знаєте, що фільм був на моєму окрузі, тому така переплетена історія і фільми, і машини, і війна. Ми спільно працюємо досить багато років. Я все-таки вірю, що, знаєте, сьогодні він, напевно, залишив кінематограф і поїхав працювати так само, як ми всі працюємо на Сході для нашої перемоги. Тому я вірю в те, що ми після цього, можливо, ще один фільм, починаючи з Волині, знімемо. Постфактом вже буде. Коли буде наша перемога. Коли буде наша перемога. Які настрої все ж таки в бійців, тих, з ким доводиться спілкуватися? Що їм там, знаєте, найбільше потрібно от саме в цей період? Ви сказали про форму, її, напевно, безмір, і її не вистачає завжди, але все ж таки. Я можу розказати таку історію від бійців. Ви знаєте, що до дозволено Омської... в рамках сьогоднішньої інформації. Ну, ми так обережно розкажемо про це. Ми знаємо, що до ромської національності ми по-різному відносимося, але те, що вони там змогли вкрасти БТР, танк і так далі, це, звичайно, гріє душу кожного українця. Але я вам скажу, один з підрозділів, який зупинявся якраз, а це Херсонщина, яку ми сьогодні відвоюємо, каже, дуже приємно, коли вони випрасували форму за ніч, тому що вони там зупинялися на одну ніч, і їм, знаєте, там досить високі температурні режими, плюс те, чим вони займаються, скажімо так, одяг досить швидко просочується людським потом. Тому вони випрасували все, вигладили відповідно, і вони кажуть, ми зранку беремо свіжу форму і дивимося, що у нас цукерок лежить в кишені. І це, напевно, ну така, знаєте, найбільша історія, яка просто вражає під час війни. Ви знаєте, до інших історій, які вражають, на жаль, тут трішки з негативним підтекстом. От дивіться, повернуся до парламенту і до сесійної зали. Тиждень цей розпочався із того, що усунули із посад. Спершу усунули, а потім звільнили взагалі очільника Служби безпеки України Івана Баканова, пізніше Ірину Венедіктову, яка очолює Генпрокуратуру. Ну і маємо тепер уже точно, парламентарі підтримали це рішення президента звільнити, а не просто усунути. Ну а далі будуть розбиратися з усім цим. Чому сказала з негативним підтекстом? Це йдеться про тих зрадників України, яких найбільше налічували саме в цих двох структурах – СБУ та Генпрокуратура. Тут я не помиляюся. Як би не було ховати фактів, їх нарахували.
Чи підтримували ви це рішення? Що так. говорили? От я дивилася, що є фотографії безпосередньо виступу Баканова, є фотографія виступу Ірини. Баканова не було. Він не був в стінах Верховної Ради. Його не було. А Ірина Венедіктова була? Ірина Венедіктова була. Що було в коментарях, от навіть Ірини Венедіктової, і що говорили парламентарі між собою за це рішення президента? Ну, перш за все, на рахунок Баканова рішення давно вже очікували. Тому що це рішення вже витало, і я вам скажу, навіть з тими колегами, які були в минулому парламенті, сьогодні вони працюють в обласних радах. Ви пам'ятаєте Ярослава Москаленко, який працює в Київській області, і він ще тоді говорив, що, на жаль, так відбувалося, що коли якраз заходили російські війська, то в першу чергу полишали співробітники Служби безпеки України території в Київській області. Це була його пряма мова, і при тому, що ми зустрічалися, він теж це і розповідав, і підтверджував. Тому, я думаю, на рахунок керівника Служби безпеки України загальнодержавного рівня, рішення президента якби давно назріло. Я думаю, що він просто якби факти збирав до кінця. Вичікував, для того, щоб так? Ні, ну я думаю, що це збирали інформацію для того, як, що, коли, де відбувалося, тому що ми прекрасно розуміємо, що якби там на певних територіях воно і сьогодні відбувається, і Херсон ми втратили теж досить швидко, тому що були певні дії певних керівників підрозділів Служби безпеки України. І передача інформації там була, як вже є. Дивіться, ну багато фактів є. І я думаю, що це рішення було якби назрівше. На рахунок Ірини Венедиктової, там питання було двояке, тому що досить багато і серед нас парламентарів не розуміли, яким чином, що там відбувається. Ну, але в кінцевому результаті, я думаю, що поклалися на рішення все-таки президента про те, що в нього є факти, скажімо так, напевно, зловживань і роботи на ворога не самої Ірини Венедиктової, а там якихось певних правоохоронців з її системи. Хоча досить багато парламентарів до останнього вагалися, як їм проголосувати, і в кінцевому результаті рішення, мені пригадується, набрало менше голосів, чим за Івана Баканова. Дивіться, ну але зміни, бо ми дивимося, там фактично перші заступники зараз очолюють, що Генпрокуратура, що СБУ, це тимчасові зміни. Це тимчасові. На сьогоднішній момент іде обговорення безпосередньо якраз, які кандидатури, я думаю, вибирають і з певного кола парламентарів, наших колег, тому що, ну, ви ж знаєте, що Ірина Венедиктова якраз, вона прийшла з нашої фракції безпосередньо і очолила прокуратуру України. Тому, я думаю, є різні кандидатури, ми будемо бачити, тому що це прерогатива все-таки президента, на якій кандидатурі він зупиниться. Але підтримка буде парламенту в залі, правильно. Дивіться, такий обов'язково буде проговорюватись, буде запрошуватись на фракції, буде запрошуватись до депутатських груп. Представник той, який буде виноситись президентом в зал, тому що він повинен проговорити, і депутатське коло повинно розуміти, що це за людина, і будуть задаватися різні питання. Ви знаєте, от дуже коротко, ваша думка. Все ж таки членство України як кандидата на вступ до ЄС повпливало на ці рішення, бо від нас дуже чекають великих і антикорупційних реформ, і всього решта, чим займається Генпрокуратура. Як дивіться, ви думаєте? В першу чергу, я думаю, що ми повинні в країні свої самі розбиратися, і не повинні все-таки, от особливо під час війни. Я розумію, та допомога Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, яка надається, але в своїй хаті ми самі повинні наводити лад і самі повинні призначати людей. Ну, почекайте, у нас же ж в наглядових радах Великобританії, Німеччини, Іспанії, Італії немає наших представників України. Ну, давайте так, Україна сьогодні несе тягар війни. Як би не було, ми ця перша лінія, де гинуть наші друзі, знайомі, родичі, де ми боремося за фактично Європу. Тому, можливо, не треба нас так вчити, як нам робити. Ми самі тут бачимо, як під час війни можна зробити і набагато ефективніше.
Тим паче такого досвіду, то я з вами в цьому згідна, такого досвіду проживання війни, а ви знаєте, виміряли довжину нашої лінії фронту понад 2000 кілометрів, яка би простягнулася від Варшави до Барселони. Тобто, погодьтеся, від 1944-го такого не було. Дивіться, відверто я вам скажу, для тих, хто хоче там перебувати в наглядових радах і так далі, хай вони з'їздять там, де буваємо ми, хай вони відчують ударну хвилю від вибуху. І тоді в них зовсім по-іншому буде сприйматися те, чим вони повинні займатися в Україні. Дуже коротко, ще щоб встигнути всі питання освоїти, зміна керівника уряду, про це теж говорять на осінь. А що говорять всередині, знаєте, в парламенті? Кубраков один із них, Резніков один із них, хто може бути. Резніков навряд чи. Але от як ви дивитеся? Там 5 кандидатур і перезавантаження міністерств з 20 на 12. Відверто я вам скажу, що в час війни міністерства повинні виконувати зовсім іншу роль, ініціатива повинна йти від них, що потрібно робити в тій чи іншій галузі. Щодо реформи, я вам скажу, напевно, давно назріло те, що у нас повинно бути менша кількість міністрів, але вони повинні бути більш ефективніші. Щодо прем'єра, я вам скажу, там не тільки Кубраков, є Чернишов, міністр регіонального розвитку, той самий, з яким ми працюємо в комітеті. Безпосередньо є кандидатури, які на сьогоднішній момент не озвучуються, і теж я не буду їх озвучувати сьогодні. А тобто їх більше, ефірі. Їх більше, ніж 5, їх, правильно? Їх більше, і кандидатури є різні і цікавіші, але в кінцевому результаті все-таки сьогодні під час війни, я вважаю, що відповідальність тут буде в першу чергу президента, хоча парламент буде затверджувати і голосувати, але відповідальність президента в тій особі, яка сьогодні повинна ефективно працювати на місці прем'єр-міністра. Ну, дивіться, відверто, прем'єр-міністр, напевно, міг би робити більше корисних справ в цей період, але, дивіться, є ситуація під час війни, ніхто не знає, як правильно робити, як правильно поступати, які рішення повинні бути своєчасно прийматися. Тому я все-таки вважаю, що навіть сьогодні прем'єр під час війни, він, напевно, є таким першим помічником президента. Правильно, а не все на плечах президента. Ну, щось чомусь так виглядає. Дивіться, взагалі змінилася в нас вертикаль влади? От пам'ятаю, травень, якщо я не помиляюся, взагалі мали бути тільки військові адміністрації, не мало бути рад, і фактично вертикаль мала б виглядати без рішення, знаєте, і обласних рад, і районних рад. Дивіться, перш за все, щось змінилося? Перш за все, ми мали через комітет, проводили якби один з законопроєктів, в якому були такі рішення, що не потрібно там районних рад, обласних рад і так далі. Але при тому всьому ми на сьогоднішній момент бачимо, що ради різних рівнів виконують свої функції, причому дуже успішно займаються сьогодні підтримкою Збройних сил України і підтримкою і розміщенням переселенців. Тому я вважаю, що це рішення було точно не на часі, і на сьогоднішній момент те, що залишається, можливо, певні важелі більші отримали військові адміністрації, але як хто справляється, це залежить від, напевно, тої людини, яка очолює військову адміністрацію. І комунікації зі всіма органами, які залишаються на місцях. Звичайно. Погодьтеся, тому що тут як-не-як підтримка потрібна. Я повертаюся до ситуації на окрузі. Що ось там, все ж таки, знаєте, на такому рівні, який тут у нас на Волині, не в парламенті. Чим живе сьогодні округ? Він у вас там жнивує, до речі. Округ і жнивує, і займається ДФТГ. І нам вдалося вже фактично під час військових дій, якщо ви були в Горохові, а ви точно, звідти, точно звідти там, була там дорога. Якраз дорогу продовжили трошки в сторону Мар'янівки, якраз поклали асфальт. Тому, напевно, Олександру Кубракову я тільки можу за це подякувати, тому що під час війни досить мало чого робилося, але ми буквально в переддень війни зустрічалися, проводили якраз розмову. Я думаю, що здійснили те, що запланували. Звичайно, ми планували інші об'єми, але сьогодні реалії такі, що ми не можемо зробити на рахунок доріг того всього, що планували. На рахунок жнив, я вам скажу, основна проблема – це вивіз зерна. Ми прекрасно розуміємо, що, на жаль, наші порти або не можуть функціонувати, тому що море і заміноване, і окуповане, скажімо так, Російською Федерацією. Але, тим не менше,
ціни на зерно сьогодні, на жаль, дуже падають від того, що ми його не можемо вивезти. У фермерів є проблематика шалена по кредитах. І кредитування те, яке працювало до війни 5-7-9, сьогодні, на жаль, не всім є доступне. Ну, ми розуміємо, що видатки бюджету спрямовані в першу чергу на все-таки військову сферу, але ми прекрасно розуміємо, що якщо ми сьогодні не підтримуємо наших фермерів, то наступного року вони просто не будуть і озимину сіяти, і відповідно вони також не будуть засівати такі площі. І це може бути вже далі світова і всередині України продовольча криза. Але як вдається допомогти? Ну, от ви кажете, все ж таки треба допомагати. Логістика в нас нібито з вивезенням залізничним транспортом і фури, ми знаємо, один із пропускних пунктів працює тільки на вантажність від 7,5 тонн, тобто не пропускає легкових транспортів. То тут це допомагає чи ні? Дивіться, відверто скажу, логістика не тільки та, що ви назвали, але я не можу сьогодні, напевно, говорити для того, щоб завтра там не прилетіли добре, ракети. Але все ж таки. Дивіться, є деякі шляхи, які ми сьогодні все-таки напрацьовуєте зерно разом. Дивіться, мої колеги, які спільно в парламенті зі мною працюють, із Одеської, з інших областей, є шляхи, якими можна зробити. Звичайно, все одно потік транспорту не є таким великим, як би нам хотілося для вивозу зерна, але тим не менше, сьогодні колеги працюють, і слава Богу, що їм вдається, тому що, перш за все, склади в нас фактично заповнені ще з того року. Сьогодні починається збір врожаю, і немає куди, знову ж таки, складувати зерно, яке збирається. Тому намагаємося зробити максимально ефективну логістику для того, щоб, скажімо так, наше зерно поїхало в Європу, а сюди прийшли ті кошти, які так необхідні для країни. Правильно, бо це ж тільки зерно, а ми бачимо, що стоїть ріпак, і соняшник цвіте, що дуже дивно, знаєте, от ми завжди там десь більш туди на схід знали, що там більше соняшника, а тепер вся Горохівщина в соняшнику, що дуже дивно було відверто, для мене. Відверто, і гречка є, оце теж було дивно для мене, гречка, що гречку посіяла. Так, дивіться, змінюється по культурах, тому що ми прекрасно розуміємо, що більша частина соняшника – це була Херсонщина. Херсонщина сьогодні, на жаль, в більшій частині є окупована, вони просто крадуть нашу сільхозпродукцію, те, що не можуть вкрасти, вони підпалюють і знищують. Тому і в нас змінюються культури, які починають сіяти наші фермери, для того, щоб, напевно, десь провести заміну, тим більше, що з соняшником набагато легше, чи з ріпаком набагато легше по збуту і набагато легше по доставці в Європу. І попит, так, попит і ціна. Я от ще один момент. Інфраструктурна медична реформа. Ми в цій студії говорили про це. І вона чекає всі медичні заклади. Ось по вашому напрямку. Це ж і Горохівська, і Турійська, і Локачинська лікарня, які залишаються, знаєте, в такому, як я собі зрозуміла, підвішеному стані. Це або будуть загальні, або територіальні лікарні. Що ви знаєте? Чи звертаються вони до вас з роз'ясненням? Бо вони точно не кластерні і надкластерні лікарні, як найвищого рівня. Відверто я вам скажу, звертаються всі лікарні, навіть не тільки з мого округу, а й з інших округів, тому що є питання, яка лікарня лишиться все-таки провідною. Однозначного виходу з цієї ситуації поки що не бачимо, але буквально вчора я говорив з міністром охорони здоров'я, і до нас буде приїздити його заступник, це якраз буде п'ятниця, субота. Ми там далі подивимось, як, відповідно, що ми можемо подивитися і що ми можемо запропонувати. Я думаю, що ми будемо спільно з МОЗом напрацьовувати ці рішення, які для того, щоб зберегти і розвивати наші лікарні. Ви знаєте, на сам кінець, чого чекати українцям? Ось просто в цілому запитаю, що попереду надважливого буде в парламенті, ось такого надважливого до кінця літа? Дивіться, надважливе. Бо ви працюєте без відпусток цього року. Ми дарма я сказала, що дивіться, понад 100 днів роботи. Я за той період, навіть коли було без війни, я теж не брав відпустку, тому що в мене завжди є чим займатися. І ви знаєте, я, напевно, до цього був досить активно в своєму окрузі. Сьогодні ми спілкуємося в основному з головами тергромад і з ДФТГ, тому що ситуація зовсім по-іншому складається. Але, тим не менше, знаєте, що таке відпустка? Відпустка – це як можна відпочити, встигнути відпочити в цей період. Звичайно, хочеться десь відправити дітей,
особливо коли вони маленькі. Ми будемо намагатися допомагати не тільки своїм дітям, а тим дітям, в кого батьки на фронті. Але я думаю, це буде окрема тема передачі. Але в цілому, ваші, в цілому, як ви думаєте, от чого, знаєте, до чого готуватися? Знаєте, треба готуватися українцям не від того, що прийме парламент, а від того, що у нас буде на лінії фронту. І кожен українець повинен бути, ну, на Західній Україні, принаймні, підготовлений бути так, щоб зимовий період, перш за все, прожити і витримати, і могти підтримати Збройні Сили України. Ось такими підсумками В'ячеслав Рубльов, народний депутат України, завершує наш ефір. Я вам дякую, пане В'ячеславе. Дякую. І обіцяєте в студії ці, що приїдете з новими новинами до нашої студії обов'язково. Дай Бог, повернемось з наших гарячих локацій, як кажуть хлопці, і тоді побачимося. Можемо розказати. Побачимося обов'язково з нашими гостями в нашому ефірі. Не перемикайте 12-й інформаційний, прогляньте цей ефір на нашому ютуб-каналі під назвою 12-й канал, аби знати більше. Ну, ми працюємо для вас, аби ви були поінформовані. Бережіть себе, як завжди.